Жителька Миколаєва Людмила показує шрам на своїй нозі. Каже, 3 місяці тому її вкусила собака знайомої після сутички з іншою твариною, коли жінка йшла за водою. Позвонила поліція, приїхала одразу. І вони составили протокол на 2 собаки. І коли поліцейський посмотрів на мою ногу, сказав, що у вас сильно тече кров. Ми визиваємо скору допомогу. Стала розворачуватися, побачила тут дитяча площадка. І у мене одразу мислили, а як діти? Каже, суд першої інстанції не встановив ознак правопорушення, тому Людмила звернулася в апеляційний. Крім того, планує направити заяву до міського голови Олександра Сінкевича з проханням прийняти міри щодо безпритульних собак і тих, яких господарі вигулюють без повідків та намордників. Я зібрала 87 підписів. Услышала очень много от людей, которые жаловались на то, что собаки беспритульные нападают на детей, укусили там мальчика. Внаслідок укусу інфікованої собаки людина може захворіти на сказ або інші хвороби, що можуть призвести до смерті, каже завідуючий травматологічним відділенням лікарні швидкої медичної допомоги Юрій Мотейко. Інкубаційний період, який розтягується для того, щоб виникло захворювання на сказ, за останніми даними, від 1 тижня, 7 діб, розтягується до року. За минулі 9 місяців цього року з укусами тварин звернулося 412 хворих. З них 195 – це укушені невідомими тваринами. Їм було призначене щеплення від сказу. І якщо там тяжкі укуси, тобто там кість, лице, голова, шия, тяжкі укуси, ми госпіталізуємо до стаціонарного відділення. Приблизно 80% випадків – це укуси собак, каже Мотейко. За вигул небезпечних порід собак без повідків та намордників стаття 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає попередження або штраф, каже юрист Андрій Саченко. Відповідні протоколи складають у нас працівники Національної поліції, громадських організацій по охороні громадського порядку та виконавчі комітети при міських, селищних, сільських радах. Якщо ж собака напала на людину, господаря тварини можуть притягнути до кримінальної відповідальності, каже Андрій Саченко. Постраждала людина має звернутися до поліції. Крім того, така ж особа може окремо подати позов на відшкодування вартості витрат лікування та відшкодування моральної шкоди. За безпритульних тварин відповідальність несе місцева влада, каже Саченко. Директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець каже, за цей рік відловили та стерилізували понад 1500 котів і собак. Аби продовжувати стерилізацію, більшість тварин підприємству доводиться відпускати на попередні місця перебування після 10-14 днів, проведених в центрі. Окрім стерилізації, їм роблять щеплення від сказу. Але є ті собаки, які, можливо, несуть загрозу для людей або з агресивною поведінкою. Тих собак ми залишаємо у себе, намагаємось соціалізувати. Станом на 2 листопада в центрі можуть утримувати до 170 тварин одночасно. Якщо в нас вийде в наступному році побудувати додаткові вольєри, то ця кількість збільшиться ще десь на 50-60 вольєрів. Наразі проводимо ремонт частини вольєрів на території. Сподіваємося в наступному році завершити цей процес. Частково тварин з центру вдається прилаштувати, каже Купінець. В нас є друзі, які нам допомагають, забирають нас цих тварин. Вже в них є спеціалісти, які з ними працюють, і вони їх далі прилаштовують. Протягом 2023 року прилаштували 436 тварин, зокрема завдяки допомозі і волонтерських організацій, каже Купінець. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.